Всім привіт! Сьогодні до мене потрапив такий цікавий ліхтарик, кемпінговий ліхтарик. І хочу поділитися з вами, бо ліхтарик дійсно якісний, цікавий. Ну і за адекватні гроші можна отримати такий хороший варіант, який, в принципі, в теперішніх реаліях дуже-дуже корисний. Крута картонна коробка, постачальник. Виробник Horus Electric, турецький бренд. Ліхтарик кемпінговий, що можна проаналізувати з коробки, 25-ватний. Має три режими світіння. Сильне світло, середнє світло і слабке світло. Також час роботи. При сильному світлі 1,5 години, середньому 5, найслабшому 20 годин. Ну, давайте подивимося. Тут ж також цікава штучка, як оця. Оця шапочка, можна так сказати. Зараз продемонструю, що він себе представляє. Коробка, міцний картон, мікро-USB зарядка, точніше кабель мікро-USB йде в комплекті. Його можна підключити з будь-яким блочком, вашого там старого мобільного телефону чи теперішнього, і користуватися як зарядним пристроєм. Ось так. Ось, що він себе представляє. Досить маленький, мініатюрний, компактний. Тобто це шапочка-гачок, що можна десь підвішати і використовувати як кемпінговий. Але в чому фішка? Шапочка знімається, тобто і тут виходить плафон повністю відкритий. Майже всіх сторін, крім цієї. І світло розсіюється краще. Шапочку можна перекрутити знизу, опа, вуаля, і маєте під так само гачок, кемпінговий світильник, але шапочка знизу, і використовуєте його як, в принципі, як лампу повноцінну освітлення. Це більше можна поставити десь біля ліжка, навіть банально дітям уроки робити, ну, щось такого варіанту. Ось, я зараз виключу світло, продемонструю, що він, ну і напевно, і не до кінця заряджений, знову ж таки. Але зараз ми продемонструємо, як він світить. О. Світить. Ну, це зрозуміло, три режими. Ось такий цікавий варіант, мені дуже сподобався, так як він має за адекватну ціну. Можна отримати якісний виріб, функціональний, цікавий, гарний, дітям сподобається. От якось це. На цьому буду закінчувати. В принципі, у нього більше нічого і не розкажеш. Він є не вологозахисний, ну це що додати. Тобто це його не бажано використовувати на вулиці, бо може згоріти банально. Ось. Ну. От і на цьому можемо закінчити.